Олександру 13 років. Він приїхав до парку героїв в складі групи вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Разом із друзями він отримав солодкі подарунки від міста та міської координаційної ради підприємців. Але найголовніше, збулась його мрія – проїхатись верхи на квадроциклі. Я перший раз катався на квадроциклі, бачив, як катаються, і завідував типу, їм, коротше. Я теж хотів покататися, і от моя мечта і збулася, що я покатався. Тяжело там. Ну, перший раз это, покататься, это как-то тяжело. Если собака едет, короче, будьте осторожны, остановися. Короче, на кнопки никакие не нажимать. Тормоза вон там и там. И, короче, и там газовать. И все. Пані Наталія вже 5 років є приватною підприємницею. Коли дізналась про початок серії новорічних свят для дітей-сиріт, одразу зголосилась долучитись. Малечу вона пригостила солодощами власного приготування. Адже найкраща нагорода – це щирі дитячі очі, повні подяки та радості. Це дуже важливо. Емоції у дітей – це неперевершені очі, щасливі. Веселі, ну це дійсно повинно так бути, не тільки на свята, а взагалі так повинно бути. Тому діти, це найголовніше, що в нас є, це наше майбутнє, тому обов'язково важливо підтримувати, тим більше таких діток, які опинилися в таких скрутних умовах. В новорічному містечку в парку героїв підприємці приготували приємні подарунки малечі. Хтось солодощі, як пані Наталія презентувала, хтось подарунки-сюрпризи. Крім того, дітлахи мали змогу проїхатись на поїзді доріжками парку, на велосипедах, а також на квадроциклах. А ще спробувати себе у влучній стрільбі по мішеням в тирі. Дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, у нас на сьогодні на обліку перебуває більше 880 дітей. Хочу сказати слова вдячності всім підприємцям нашого міста, які організовують такі благодійні свята для наших дітей. Для дітей, які залишилися без батьківського тепла. Всього планується провести такі свята з подарунками від підприємців та міста щонайменше для 110 вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей з вулиці Ватутіна, що в Покровському районі, а також з аналогічного закладу на вулиці Озерні, що в Саксаганському районі. Новорічні та різдвяні свята – це завжди казка для нашої малечі, і тому управління розвитку підприємництва традиційно з початком функціонування цього ялинкового містечка організовує для дітей, які потребують додаткової уваги, благодійні акції. Це те, що буде проведено сьогодні, це лише початок. На протязі всього канікулярного періоду за графіком дітки будуть сюди приходити. Наприкінці прогулянки новорічним містечком в парку героїв біля головної ялинки Кривого Рогу на маленьких гостей очікував ефектний сюрприз – виступ майстрів фаєр-шоу. Протягом 10 хвилин вони виражали своїм вмінням жонглювання, а глядачі у захваті не відводили своїх очей від них. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.